Вас вітає інформаційний портал Золочів.нет у програмі «Новини за тиждень» від 26 березня. Сьогодні дивіться про таке. У Золочеві навіче вшанували пам'ять В'ячеслава Чорновола. У Зозулях садили ліс. У селі Розворяне горів будинок. Віднайдено унікальні старовинні відео Поморянського, Олеського та Підгорецького замків. Позачергова сесія районної ради. Засідання громадської ради при Золочівській РДА. Озеро зарибили в рамках акції «Щасливий короб». До 12 років позбавлення волі засуджено чоловіка, який намагався вбити мешканку Золочівського району. Сморід, гноївка і мертві свині. Реалії села Гончарівка у Золочівському районі. У Золочеві відбудеться благодійний концерт «Подаруй надію на життя». Віряни зберуться на екуменічну хресну ходу. 24 березня на площі Незалежності відбулося віче, присвячене пам'яті В'ячеслава Чорновола. Розпочалися заходи з поминальної молитви пам'яті В'ячеслава Чорновола за участю духовенства району. Провів віче голова Народного руху України Золочівщини Володимир Зубар. Виповнюється 18-та річниця з того трагічного дня, коли вся Україна, весь світ дізнався сумну звістку про те, що на Борисівському шосе в автомобільній катастрофі загинув лідер Народного руху України, один з творців сучасної української незалежної держави В'ячеслав Чорновіл. Вічна пам'ять, вічна Як в цьому пам'ятнику постать В'ячеслава Чорновола підноситься над цією площею, над нашим містом, так і в нашому суспільному, політичному, громадському житті нинішнього часу України. Його постать виділяється, височить гідністю, моральними цінностями, яких так сьогодні бракує нашим лідерам. Сказати декілька слів про постать В'ячеслава Чорновола – це означає нічого не сказати. Я переконаний в тому, що немає жодного українського патріота, який би не шанував жертовність В'ячеслава Чорновола на благо нашої незалежної України. Щойно стоячи, спала мені на гадку така думка, що якась страшенно чорна, якась диявольська метафора була задіяна у смерті Чорновола. Йому перетнув дорогу на цій смертельній трасі КАМАЗ з хлібом, вщерть навантажений зерном. З тим хлібом, який ми на щодня собі просимо, хліб наш насушний дай нам на щодень. Але, мабуть, хліб духовний, який нам давали сини України, який нам дав Чорновіл, який з нами повсякчас не давав спокою нашим ворогам. Отому так і вийшло з Чорноволовим хлібом. Сьогодні стоїмо тут біля пам'ятника того, хто збудив наш український національний дух, хто зумів у часи тоталітаризму жорстокого режиму сказати слово про те, що народ цей повинен мати громадянські права, що ми повинні мати волю, що ми повинні бути господарем на своїй землі. Повинні гордитися, що саме в нашому місті був відкритий перший в Україні пам'ятник Чорноволу. Урочисте його відкриття відбулося 22 грудня 2002 року. І для справедливості потрібно сказати, що головою оргкомітету по спорудженню пам'ятника Чорноволу в Золочеві був доброї пам'яті Золотник Борис Андрійович. 23 березня у Золочівському районі на території Зозулівського лісництва відбулася акція «Із посадки лісу». Участь у посадці взяли школярі, лісники, представники влади та гості із Швеції. Ми знаходимося в Зозулівському лісництві, кварталі 31-му, відділ 2-й, на площі 2,5 гектара, яка вийшла з-під сусильної рубки
суцільна рубка була проведена. Головна порода була сосна, яка дожила 100 років, тому вона пішла в суцільну рубку. Після проведення рубки Золочівське лісо завжди проводить посадку лісових культур. Лісові культури сьогодні ми садимо спільно із шкільним лісництвом Золочівської школи. Схема посадки на даній площі складає 7 рядів сосни, 3 ряди дуба. О, контроль, це не витягується. Кожного року проводиться цікава, гарна, корисна акція із залученням наших дітей, школярів для того, щоб висадити новий ліс. Це фактично є легені нашої планети, які ми кожним роком розширюємо. Ми дуже гордимося з того, що ми маємо потужне підприємство державне, лісове господарство, вмілому керівництву цього підприємства. Сьогодні ми маємо серйозні показники в цій галузі. Це є одна з найвищих заробітних плат в районі. Це є нарощування об'єму продукції у районі, ну і, звичайно, платежі до бюджету. Сьогодні такий день трошки у нас виявився непересічний, тому що маємо нагоду спілкуватися з моїми знайомими, друзями з Швеції, які вирішили, що ніколи не були в Україні, вирішили відвідати на кілька днів Україну. Власне, завітали до нас з Золочів, і коли вони вчора почули про цю акцію, вони люб'язно відгукнулися і сьогодні символічно висадили дерева на цій площі. Я бачу, що в них враження найкращі. Вони переживають, вболівають за свою природу і бачу, що в нас те саме. Ми справді показуємо те, що ми європейці, а не азіати. Щорічно на запрошення директора лісгоспу ми беремо участь у посадженні молодого лісу. Приємно, тому що дивлячись на те, що як працює наш лісгосп, переповняє, скажімо, душою ця радість і гордість, що дійсно державне підприємство працює на гідному високому рівні. Приємно, що також щороку, і ми це бачимо, що завжди залучена молодь, а молодь треба залучати до різних таких акцій, тому що в них має формуватися правильна свідомість. Все, я сьогодні обрішати, так. А де саме принцип? Samma princip som i Sverige ungefär. Ja. Men ni planterar mycket tätare här. Vi planterar med 2 meters mellanrum ungefär. Princip sadinja taki samy jak v Švecii, ale te, što vidriznjajetse, c'e te, što v Švecii vone sadjat nabagato rytše. Tobto vone sadjat z 2,5 metri odin sadjanet vid inšogo. Хочу також подякувати всім, хто сьогодні приймає участь у акції, хто буде приймати участь ще до 15 квітня, щоб вона проходила активно. Всі бажаючі, хто є сьогодні, особливо школи, профтехучилища, ліцеї, будь ласка, звертайтеся. Якщо є таке бажання, ми завжди готові запросити до себе і показати, як правильно садиться ліс. 23 березня близько 14 години до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Розворяне Золочівського району в глинобитному житловому будинку, критому бляхою. На місце події було направлено пожежно-рятувальний підрозділ Державної пожежно-рятувальної частини номер 42 в місті Глиняне. Завдяки оперативним та професійним діям вогнеборців врятовано чоловіка 1956 року народження, який на момент пожежі перебував в будинку. Рятувальники вивели чоловіка із небезпечного приміщення на свіже повітря. Від подальшої госпіталізації чоловік відмовився. Силами рятувальників пожежу ліквідовано о 15 годині 14 хвилині. Вогнем знищено дерев'яне перекриття житлового будинку на площі 10 квадратних метрів та речі домашнього вжитку на площі 2 квадратних метрів, інформують у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Причини виникнення пожежі встановлюються. 21 березня відбулася позачергова сесія Золочівської районної ради.
У сесійній залі зареєструвалося 25 депутатів. Пленарне засідання вів голова районної ради Олег Банах. Згідно запропонованого порядку денного, депутати розглянули 6 питань. На позачерговій сесії депутати районної ради підтримали звернення Львівської обласної ради до президента України, прем'єр-міністра України, Верховної ради України щодо ситуації, яка склалася навколо блокування тимчасово окупованих територій. Прийняли 3 звернення щодо недопущення скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення, щодо недопустимості скасування мораторію на експорт необробленої деревини, про звернення депутатів Золочівської районної ради до міського голови міста Львова, прокурора Львівської області та начальника головного управління Національної поліції у Львівській області щодо несанкціонованого вивезення сміття зі Львова. Деякі депутати щодо сміття утрималися від голосування. Про звернення депутатів Золочівської районної ради до міського голови міста Львова, прокурора Львівської області та начальника головного управління Національної поліції у Львівській області щодо несанкціонованого вивезення сміття зі Львова. Дане питання ми також вже були вже приймали і десь вже звернення було готове, але чому ми знову повернулися до даного звернення? Прошлого тижня буквально днів тому 4 чи 5, знову 2 машини сміття було вивезено на територію Струтинської сільської ради. І десь, кажуть, часи нові, а проблеми старі. Тому все-таки ми наполягаємо на тому, щоб якщо навіть десь везуть сміття, ми розуміємо, що любові проблеми зі сміттям є, але як десь везуть сміття, значить хай ті перевізники контролюють, щоб вони не робили, розумієте, десь екологічні катастрофи по цілій Львівській області, не тільки Львівській області. Хочу сказати, що звернення таке було вже раз, і воно далі ми просимо. Розумієте, тут вже не просьба має бути, а більше. Вимагаємо. Правильно. Тим паче, що в цьому всій Львівській області відомо про те, що коли інвестори, які готові були зробити і лінії, і заводи, чого це не було зроблено? Треба таки спитати з когось. Чому не знайшлося тоді дипломатії для того, щоб залучити інвесторів, які мали би це зробити, і цієї катастрофи не було? Місто Львів і Садовий – це не одне теж. І всі ті зміни, які останній час відбувалися у Львові, намагалися приписати до Садового. Дивіться, Львів міняється, працювала вся громада, піар однієї особи. Скажіть, будь ласка, чи проблема сміття не є міною спільної дії? Так, безумовно, це не так виглядає піарно, як робити, наприклад, реконструкцію центральної частини міста, бо всі за то похваляться, дивіться, який супермер. У Львові дійсно потрібно місто робити красивим, але є такі проблеми, як очисні каналізаційні споруди, є проблеми колекторів. Один сказав чоловік таку мудру фразу, що найкраще об'єднує міську громаду – це добре відремонтований міський колектор. І так само проблема сміття і його утилізації. Скажіть, будь ласка, чи була потреба в свій час йти на проект Колєснікова партії регіонів і будувати арену Львів, продавати землю у Львові іноземним корпораціям, будувати там Ашани і тому інші об'єкти. Це ж можна було будувати сміттєприробні заводи, це ж земля Львівської міської громади, яка мала працювати на її розвиток. До президента, міського голови, яка працює в парку. Я би казав, що до баби дописати. Андрій Васильович, шановні депутати, от звернення, яке стосується безпосередньо міського голови, я би ще там доповнив його, Станіслав Васильович, я би ще доповнив звернення до Садового тим, що вони, нехай міська рада розгляне можливість надання субвенції Лиховецькій сільській раді, оскільки там було вивезена не одна машина сміття, на те сміттєзвалище, яке знаходиться на території Лиховецької сільської ради. Прошу доповнити от це звернення до Садового. Шановні, тоді ставлю дане питання в цілому, враховуючи додатки, які були вислані нашим депутатам. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Адамик. Банах – за. Бартошик. Гетьманчик. Гургота. Дзядига. Зубар. Кальмук.
Кінаш? Леськів? За. Ляшовський? За. Мороз? За. Недзельський? За. Олійник? За. Отвіновський? За. Подусовський? За. Сеньків? За. Ага, нема, вийшло, за. Так? А, за, Боже, я чи не почув. Перепрошую, Слобода? Тижай? За. Тимняк? За. Федина? За. Фуртак? За. Цибрій? За. Чіпак? За. Яшук? За. 23 за. 22 за. 22 за і 3 утрималися. Рішення прийнято. Також основними питаннями порядку денного сесії були про забезпечення співфінансування мікропроєктів та про внесення змін до районного бюджету Золочівського району на 2017 рік. Усі питання порядку денного 13-ї позачергової сесії районної ради розглянуті. Сесія завершила свою роботу. Цього тижня у польських архівах було знайдено унікальні старовинні відео Поморянського, Олеського та Підгорецького замків, які відзняті у 1920-х роках. Як розповіли Золочів.нет, активісти по відродженню замку, є надія, що можуть бути віднайдені ще кадри, відзняті всередині Поморянського замку. Крім цього, вдалося віднайти унікальне відео Олеського замку. На відео червень 1936 року. Першого березня в приміщенні райдержадміністрації відбулося засідання громадської ради при Золочівській райдержадміністрації. Провела засідання голова громадської ради Ірина Габрієль. Присутні на засіданні члени громадської ради активно обговорювали проект плану роботи громадської ради на 2017 рік. В ході проведення засідання було надано ряд пропозицій членами громадської ради та одноголосно прийнято рішення щодо затвердження плану роботи громадської ради на 2017 рік. Було вислухано громадських активістів. У засіданні громадської ради взяла участь керівник апарату райдержадміністрації Галина Семчишин, яка надала членам громадської ради канцелярські товари для належної роботи. Наступне засідання громадської ради при Золочівській райдержадміністрації відбудеться 28 квітня 2017 року о 16-й годині в приміщенні райдержадміністрації.
Мешканці села Гончарівка Золочівського району на Львівщині скаржаться на те, що їм доводиться жити у смороді, який виникає із місцевої свиноферми. Днями громадськими активістами було відзнято купу мертвих свиней, які складені у таке собі дерев'яне приміщення. Біля свиноферми стоять калабані із гноївкою. 19 березня громада села зібралася на збори, де говорили про проблему, яка виникла, та можливості її вирішення. Готуються дозвільні документи для того, щоб відбулося будівництво додаткових стайнів, додаткових місць розведення свиней в нашому селі. І поряд з тим, якби навіть розуміючи, що компанія хоче розбудовувати свої стайні, вони не думають про екологію села і далі нехтують всіма правилами, законодавчими актами, які в нашій державі існують. Зокрема, минулого тижня, так, десь тиждень часу пройшло від того моменту, коли приїжджала знімальна група від Золочівниці і обійшли з нашими представниками села, якби територію баркому, і побачили таку картину, що в закритому дерев'яному приміщенні, я б назвав це навіть шопою, лежало близько 100 померлих, здохлих свиней, які просто там лежали, гнили. От, я думаю, що те, що побачили Золочівнет, хлопці Золочівнет і от представники села, це те, якийсь один момент, який тільки їм вдалося побачити. Час від часу 100%, що відбуваються інші речі, погані речі, яких ми не знаємо. Тому якби сьогодні хотілося б зробити якесь таке відеозвернення для публіки нашої влади, нашого району, нашої області, для того, щоб вони розуміли, що в нас відбувається. Тому що якщо ми будемо мовчати, ніхто про це знати не буде і якби нічого в принципі не зміниться. Після тої публікації в газеті «Народне слово» за 1 вересня минулого року, коли довідалися, що нам ще пропонують там ще в рази збільшити поголів'я тих свиней, зараз ніхто не знає остаточної цифри, скільки там їх є. Одні кажуть 5 тисяч, другі кажуть 7 тисяч, а я вже чую 12 тисяч. А нам ще пропонують до 17 850 голів довести. То коли зараз така ситуація, недавно були на похоронах, як повіяло з того південного сходу, та? То розумієте, людям хоч шарфиком носи закривають. Тут ми ініціювали після тої публікації громадські слухання, приїздили представники від того баркому, нам розповідали, як то все буде гарно, нічого там не буде. Але людей вони не переконали. На наші питання вони не дали конкретної відповіді. Я розумію, що дуже дорогі ті фільтри, і що треба влетіти в копійку, щоб займатися тим свинарством. Та, ну, ліпше люди терплять, і добре. Копійочка капає. Власники тої копійочки живуть далеко від Гончарівки, вони то не нюхають. Розумієте? Їм прекрасно. Зараз ця невеличка група людей, котра заробляє там мільйони, мільярди, ведучи отаку роботу, будемо говорити так просто некультурно, по відношенню до тих людей, жителів того села. Це не є по-господарськи. Ви там маєте ті світлини, де ви можете познайомитися з тими озерами гною, відкритого гною. Якщо б ви не полінилися туди пройти, якщо вас, звичайно, пропустять, ви б побачили, що ті площі набагато-багато більші. Це і тільки ота світла полоса, це і то, що є свіже лиється. А все те чорне, що там лежить, Бог на яких глибинах, то є величезні площі озер. Ви чудово розумієте, що його не забереться в ближній час. Падаючі дощі наповнюють, розбавляють тут той самий гній. Зараз почнеться сонце, воно все виходить на повітря і все йде на села до наших дітей. Відповідно санітарно-гігієнічним вимогам, розміщення сільськогосподарських компідприємств повинні забезпечувати збереження природнього середовища, виключаючи можливість розвитку ерозійних процесів, забруднення ґрунтів, водних джерел відходами виробництва. То є перше. Друге, тут є норми. Розміри санітарно-захисних зон
в метражі і в кількості поголів'я. Свиноферма. Поголів'я 15, 25 метрів. Поголів'я 200, 400 метрів. Більше 200, то є 500 і далі, множиться вже. Ну тут тисячі. Я не знаю, чи тут є 500 метрів до ферми. У нас була створена вже комісія по цьому питанні, де, в якій я була головою комісії. І з працівниками сільської ради було запрошено мене на один там на день, якби що комісія буде розглядати питання по баркому. На жаль, із комісії було покликано тільки я, де мене завезли на барком, де були погрози з їхньої сторони мені і моїм дітям. За те, що я проти баркому. До речі, мені дуже прикро, що в цьому питанні села і громади Винярська Марія Ігорівна, як голова сільської ради, йде за баркомом, а не за громадою. Я хочу сказати, що я також проти того, щоб то були отакі збирати сходи і збирати отого все, щоб для того, щоб я не хочу таких проблем, мені також того не потрібно зовсім. Але з другої сторони, 27 числа був виїзний прийом нас адміністрацією, як вже було сказано, і після був направлений лист і були запрошені представники баркому. Але, на жаль, наша громада не вислухала їх. Вони тут щинили такий галас і крик, що просто і неможливо було про щось говорити. Неможливо. Ніхто не було галасу і крик. То вже є неправда, і я можу сказати, що неправда. Перш за все, реакція була, чому ми зібралися від громади. Опублікація була в газеті. Через то ми зібралися. Перший раз я зайшов до голови селищної ради і сказав, чи ви є свідомі того, що є така публікація. До мене жалоб не поступало. Я кажу, люди вже жаліються, що то є розширення. Відповідно, вже почалася реакція. Для чого приїжджав Барко? Щоб нам просто пояснити, що вони розширюють і що вони хочуть зробити. Вони не приїжджали пояснити, чому смердить. І не приїжджали питатися, чому. Так що то є все неправда, Марія. До 12 років позбавлення волі засуджено чоловіка, який намагався вбити потерпілу, щоб заволодіти її автомобілем. Про це Золочів.нет повідомили у прокуратурі Львівської області. Прокуратурою Львівської області підтримано державне обвинувачення у кримінальному провадженні стосовно мешканця міста Броди, який в листопаді 2015 року з метою незаконного заволодіння автомобілем намагався скоїти вбивство. Нагадаємо, що цей інцидент стався із мешканкою Золочівського району 25 листопада 2015 року. Значить, заволоділи незаконно транспортним засобом однієї із мешканців нашого району. Відповідно, зразу виїхала слідчо-оперативна група, стало відомо про те, що машина поїхала в напрямку міста Броди. Значить, неподалік міста Броди спільно з працівниками Золочівського відділу поліції, з працівниками Бродівського відділення поліції, значить, було затримано громадянина міста Броди, який незаконно заволодів транспортним засобом вказаної громадянки, значить, по дорозі застосовував насильство до неї, так само прикував її кайданками до сидіння у транспортному засобі, застосував спецзасіб на резиновій кулі, значить, марки Ford 12, вистрелив в неї всі обойму, цілився в голову, поранив так само руку. Після затримання даного чоловіка, значить, приїхала швидка, доставили громадянку потерпілу у Бродівську центральну районну лікарню. Зазначимо, що внаслідок швидкого затримання зломисника, а відтак своєчасно надані потерпілій медичній допомозі, вона залишилась живою. Вироком Бродівського районного суду 16 березня поточного року зловмисника визнано винним. Судом враховано пропозицію прокурора, висловлену в судових дебатах та призначено обвинуваченому покарання у виді 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі прокуратури Львівської
Харківської області. В рамках акції «Щасливий короб» у озеро випустили 310 кілограм риби. Спортсменами, карп'ятниками було запропоновано зробити таку акцію, яка називається акція «Щасливий короб». В чому її суть? Спортсмени, вони до короба відносяться не як до їжі, це більше, скажімо так, як суперник, більше як риба, з якою можна поборотися. Тому ми до нього трошки по-іншому відносимося, ніж більшість. Тому ми вирішили зробити таку акцію, і всі бажаючі спортсмени, вони перераховували гроші, хто 100 гривень, хто 200. В кінці кінців нам вдалося зібрати суму більше 10 тисяч гривень. На цю суму був закуплений мальок, якого ми сюди привезли. Малька закуплено 310 кілограмів. Ми його вирішили випустити в це чудове озеро в Золочеві, де він зможе підрости, і потім восени його перепустять в цей великий став, який там переді мною знаходиться. Ми хочемо подякувати всій Риболов Золочівщини Роману за таку добровільну, скажімо, доброчинність за цього короба. Запущений він, як бачите, в риборозплідник. Осінню маємо наміри його якби спускати, і вже набагато підорожча риба буде випущена в Шевченківське озеро для подальшого виведення і виростання. Подаруймо шанс на життя Михайлу Кмицю. Для подолання недуги потрібна трансплантація нирки та печінки. Ще залишилось зібрати 120 тисяч доларів. 23 квітня о 19 годині у Золочівському районному народному домі відбудеться благодійний концерт «Подаруй надію на життя». Участь у концерті візьмуть співачка Ірина Лукаш, музичний колектив «Fresh Cover Band» та друзі. Кошти, зібрані на концерті, будуть спрямовані для потребуючих із Золочівщини. Твій ангел посміхається тоді, коли ти робиш добрі справи. Живий звук, вхід вільний. 2 квітня 2017 року о 15-й годині відбудеться екумінічна хресна хода вулицями міста Золочева. Маршрут хресної дороги, пам'ятник отця Маркіяну Шишкевичу, пам'ятник Тарасу Шевченку, храм Святого Миколая, поліклініка, військова частина, суд, меморіал «Вічний вогонь», СБУ, прокуратура, пам'ятник В'ячеславу Чорноволу, храм Воскресіння, костел, хрест-джерело, скульптура біля замку, каплиця. Детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті zolochev.net. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. До зустрічі через тиждень.